Двоє мукачівців загинули у вогні. Учора опівночі загорівся житловий будинок на вулиці Перемоги. Вогнеборці пожежу локалізували швидко, однак врятувати людей не вдалося. Повідомлення про дану подію в оперативно-рятувальну службу надійшло о 23:22. Для ліквідації пожежі було залучено два чергові відділення 17-ї державної пожежно-рятувальної частини, що дислокується у місті Мукачево. Фактично, уже на час прибуття до місця пожежі у ході проведення самої розвідки вогнеборці виявили два тіла чоловічої статі. Результатом пожежі стали знищені 3 квадратних метрів підлоги, крісло та диван. Причина пожежі встановлюється. За попередніми висновками можна вважати, що саме займання відбулося від порушення правил експлуатації пічного опалення. Там в житловій кімнаті стояла своєрідний камін, і біля нього на близькій відстані розташовувалося крісло. Фахівці не виключають таку версію, що від цього каміну жаринка могла потрапити на саме крісло, і далі відбулося займання.